приблизно від половини. Впевнено знімаємо. Очищаємо. Коли виходить такий важливий елемент, тут також, звичайно, змінюємо. Новачкам забороняється розтягати лишку з нахилом. Вже сформований елемент. Щоб урізноманітнити своє уявлення про орнамент, іноді потрібно його зламати. Врізається у бортик таким чином. Ми створюємо дефект. У цьому випадку слід використовувати напівкругле стамеску зі скошеним лезом. Тоді тут не буде дефекту. Ось його видно.
Як бачимо, дефекти відсутні. Зустрічний бортик не пошкоджується. Ось що означає з рівною кромкою, ось що означає зі скошеною кромкою. Тут пошкоджується, тут чисто. Вимушені тут, де проходили рівною кромкою, робити вторинний підріз. Тут ми не робимо, тут чисто. У чому причина? Коли працюємо рівною кромкою, не завжди дотягуємо нижню частину. Чому так відбувається? Тому що наявність тут металу просто не дозволяє нам пройти глибше. Зі скошеною кромкою можна пройти чисто, при цьому фактично не пошкоджуючи бокову частину. Обов'язково потрібно брати це до уваги. Тут працюємо не прямо, а з певним поворотом, за принципом точного підрізання. Тобто, ми не врізаємося повністю,